За тактичним задумом, в інтернаті сталося замикання електропроводки в електрощитовій у цокольному поверсі будинку-інтернату, в результаті чого існувала загроза життю людей, які знаходились в будівлі. Ще до приїзду оперативно-рятувальних підрозділів персонал закладу організував евакуацію потерпілих зі спальних корпусів. Рятувальники, які оперативно прибули до місця пригоди, відразу визначили шляхи розповсюдження пожежі та продуктів згорання, загрозу сусіднім будівлям, спорудам та території. Вони одночасно здійснювали гасіння пожежі та пошуково-рятувальні роботи. Уже другого тижня поспіль Державна служба надзвичайних ситуацій України і також, зокрема, і підрозділи нашої області відпрацьовують взаємодію у всіх районах області з відповідними службами з метою підготовки до зимового періоду, з метою відпрацювання елементів взаємодії під час можливих прогнозованих надзвичайних ситуацій. Як показала минула зима, потрібно своєчасно готуватися і бути готовими до будь-яких проявів і негараздів кліматичного характеру. Для надання якісної медичної допомоги до навчань залучились бригади медицини, територіального центру соціального обслуговування, служби автодоріг, фахівці аварійних бригад електромереж та газового господарства, які забезпечували аварійне відключення комунікацій на об'єкті, а працівники міліції забезпечували охорону громадського порядку. Начальник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області відмітив їхню роботу та підбив підсумки навчань. На цей момент ми бачимо, що практично всі служби, які мають відповідні інструкції взаємодії з підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій, прибули своєчасно, це практично 10, 11, 12 хвилин. Організовано відповідно з райдержадміністрацією, відповідно організовано евакуацію потерпілих. Практично я би поставив оцінку добре. По завершенню практичної фази навчань відбулось позачергове засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.